Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття, ймовірно, привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів, інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення, і за цим фактом проводиться перевірка.